Добрий день, ми з України. Приїхали в село. Пекло сонце, жаріща була така. У нас жара досі 40 градусів. От. Ну і щось, бачите, щось пішлось так. Затягнуло вітер. Ну, не похоже на те, що щось натягне нам. Значить, що я можу сказати? Все посохло. Все посохло. З такою температурою, як у нас. Ось, дивіться. Кінець огіркам. Кінець нам доця поливає. Коротше, вони не виросли ні на один сантиметр після того, як я поїхала. Я бризкала, я і поливаю, і щось хочу зробити, але нічого не допомагає. Бризкала ізобіоном, бризкала кучу всім. Ще купила ізобіона, але я не знаю, чи буду я бризкати. Тому що, по-моєму, тут уже нема ніякого смислу. Це таке. Таке нещастя. Вони не ростуть. Мало того, що вони не ростуть, вони ж пропадають. Ось так. Все посохло. Капуста посохла. Це дивіться, що з нею робиться. Це капуста, так? Ось. Дивіться. Це все. Мало того, хтось пожерший. Капусті кінець. Тут не знаю. Щось вона питається там. Не знаю. Слава Богу, в мене є та капуста хоч. Так, кавуни підсихають. Скажу. Кавунчики є, слава Богу. Щось хоч кавунчики є. Може, що буде. Бачите. Підсихають ось. Ось геть засох. Щось засихає. І не він один. Всі. Так, бачите. Жовтіють. Засихають. Але кавунчик є ось. Хтось розпалив багаття. Так. Вітром понесло сюди. Можна задихнутися. Помідори. Помідори. Ось тут був очахнувся. Прямо така здоровенна гілка, дивіться, відчихнулася, я її викинула, бо вона засохла. Воно, бачите, покручені, сохнуть. Я не знаю, скільки положено тут праці, скільки садить, поливати. Ой, я не знаю, бризкала ж все, а воно. Нещастя, яке, напевно, вже й врожаю не дасть. Бачите, що робиться? Все, кущик. Дивіться. Коли ми поїхали позавчора, тобто 2 дні назад я його заливала. От вчора, позавчора, а то позавчора. Ввечері заливали, я по відру давала на кожен кущ. До задниці та все. Так. Не знаю. Кукурудза теж жовтіє. Жовтіє, засихає, бачите. Вона у нас зелена стояла минулому році до останнього. Ми вже останній врожай збирали, вона була така зелена якось. Вершочки. А зараз що? А зараз вона суха. Картошка пожовтіла. Я, якщо хто дивиться мої відео, бачив. Картошка була зелена. Ой, так багаття. Прям такий дим, не можу балакати. Картошка була зелена. Вся була зелена. Зараз вона вся жовта, оце тільки в центрі трішечки зелена. Вон там, бачите, видно, вся жовта. А ця вже гейдиться, висохла вся. Ця була жовта, вона вже вся суха.
я прям не знаю, що це робиться, і що це буде, такого не було, звичайно. Ці ось кавунчики маленькі, бачите? Та вони ще, в принципі, зелені. Ну, теж є по одному листочку вже жовтому. Таке, не пойми, що. Люцян поливає. Сьогодні будемо старатися все залити. Наскільки це можна. Вон там тут кабачки теж палять. Ну, може балакать. Вимикається, тому що такий дим. Хто це там що підпалив? Там нічого не загорілося. Такий дим прям страшне. Так. А в нас накрапає дощик. Діти збирають, дособирують абрикоси. От. Пішов дощик. Ми сходили на пляж, скупнулися разок і пішов дощ. Ми пішли додому. Ось чоловік поливає. Не знаю навіщо. Ну, ми не надіємося на цей дощ. Він такий трошки капає. Таке щось. Я навіть, бачите, більйо повісила, білизну не знімаю. От. Тому що ну, воно таке. Якщо зараз розійдеться, звичайно, то буде добре. Приберемо тоді цей білизну і от зальє нам город. Але є сумніви деякі. А ми наварили кукурудзу качанів, наїлися вже. Не встигла зняти. Ну от. Ще чоловіка залишилась, може зніму, як буде їсти. Дуже смачна, солодка. Правда, тільки в зубах позастрявала. Ну, то таке. Ну, смачна, дуже солодка. Добрий ранок. Ми з України. На городі ситуація дуже погана. Прям дуже. Заливаємо все, як можемо. Температура в нас більше 40, більше навіть, напевно, 50 градусів. От, все погоріло. В такому стані мої огірки. Все. Коротше. Якісь, може, штук 5 виживуть. І то є в мене великі сумніви. Так. Отак виглядає буряк, дивіться. Просто згорів. Залитий. Ми заливаємо все мокро. От. Морква залита. Виглядає ось так. Коротше, її викопувала, вона геть в'яла. В'яла, знаєте, як ото попеклась. Так. Ну, капуста начебто є. Ну, оця от в такому стані, дивіться. Так, а ця ось, де тут я можу її? Хороша, крепка така. От її, не знаю, поки що не чіпаю. Подивимось, хай поки буде. Залита, бачите, все залите, все мокре. От, картопля залита, вже вся суха. Ой, у мене трохи алергія, тому буду балакати отак в носа і шморгати, хто там мені напише, чи ви шморгаєте, того, що по-іншому я не можу. Дивіться, ось такі кавуни. Ось моя рука. Такі. Ой, гарні кавунчики. Хоч щось. Хоч щось. Ось дивіться, який здоровий зараз. Покажу. А цей щось, бачите, чи підгниває, чи що, понятно. А цей, здається, який. Красочка. Їй маленький ось. Зараз покажу.
Манюні, а ну-ка, закрию його, хай. Отакі. Таке. Там, де була цибуля, чоловік викосив. Тепер так гарненько чистить. Пішов ці качани перевіряти. Посохла кукуруза. Геть. Не знаю, може це останні качани. Таке. Все сохне, я не знаю. Ну, в теплицях я виложу теж відео. Там більш-менш. Ще приїду, може ще познімаю. Такі помідорки. Ну, вчора були гірші. Хоча ось деякі. Вони прям сухі. Так. Зараз прийду щось зберу. Тут трохи є. Ну, та кукуруза, бачите, в якому стані ця. Ще зернятка садила. Прийдуся трошки. Навіть зберу цих. Ось, господи, помідорків. А в нас ще, дивіться, нова кицька. Поздоровкайся. Бідолага. Кс. Чи нюкать. Кс-кс-кс. От так. Це таке нещастя. Приблудилася. Ходить за нами. Ми її кормимо. Мурчик теж приходив вчора. Приходив, поїв та втік. Оце таке, дивіться. От таке. Бачите, картопля. Ця слив'янка геть суха. Отакі. Зараз ранок. Вже так пече. І о 6, 7 ранку вже пекло. Так що таке? Щось трохи є. Вже маленькі. Але треба збирати, бо вони сухі, дивіться. Сухий. Це кіно. Ще такого не бачила. Йди! Кошара. Вони сухі. Сама оця верхушка суха. Прикол. Та хороша. Трохи зберемо, бо вона висохла, дивіться. Висохла. Ого, зараз ще вб'є качану. Тікає. Отак. Бур'яни не прибираємо, звичайно, з кавунів, тому що їх хоч трошки затіняє. Полетіла кукуруза. Нехай, може хоч кавунів поїмо. Хоч скількись. Ну, я думаю, що огірків не буде, вже надії ніякої немає. Помідори ото таке. Чері. Всі у нас чері. Ну так. Знаєте, це таке. Може, що я законсервую з тих, консервую з цих помідорів. Не знаю. О, чоловік став, а так міжрядя, дивіться, і вода просто тече. Кицька, тікай. Кицьку, до речі, малі назвали блоха. Чого блоха, не знаю, бо мала. А так, бачите, стоїть у нас шланга і воно шурує. А толку? Все, бачите? Все мокре. Це ще зі вчора. Вчора тут вода стояла. Помідорки. Так, ну що, зараз піду візьму пакетики та зберу хоч помідорів. Хоч якісь. Ось такі справи. Все горить, все печеться і там обіцяючи температуру ще більшу. Тому, ну, я не знаю, як це все буде. Ми тут не живемо, поливати кожного дня ми не можемо. Як поливали кожного дня, можливо, була б ситуація і трошки краща, а може і ні. У нас тут уже все, у нас пустеля. Просто пустеля, все горить. У нас виставляли цей термометр отак от просто на город. От
то на ньому було 50 чимось градусів. А обіцяють ще більше жару. Це ще ж і не приділ. Так що так. Що треба? Господи. Ще цю тепер відкармлюю. Такі справи у нас.